Наскільки рівненські медзаклади готові до медичної реформи, розповіли медики та представники влади. Медична реформа передбачає зміну фінансування системи охорони здоров'я і у 2018 році розпочинається з первинної допомоги. Ми на своєму рівні готові працювати в новій реформованій медичній реформі. Лише не від нас залежить, як всі закони будуть прийматися. Зараз на пацієнта виділяється в планах 370 гривень. Відповідно, є градація діти і пенсіонери, де, можливо, будуть більші кошти виділені. Ми чекаємо, ми надіємося. І дільничий лікар. Не тільки пацієнти очікують змін у галузі, а й медики. Поскаржився на недостатнє фінансування галузі заступник начальника обласного управління охорони здоров'я. Дуже давно цього хотіли, саме гарантований об'єм надання медичної допомоги, який гарантує держава. Тому що нам також, вибачте на слово, надоїло за ці останні роки бути заручниками і вичитуватися всі проблеми, які були в галузі, а не зв'язані з медичними працівниками. Тому що недостатнє фінансування – раз. Витрата коштів, які безпосередньо йшли на заклад, на заробітну плату, тобто на захищені статті, на заробітну плату, на медикаменти, на комунальні послуги, вони були обмежені, і медичну послугу саме в лікуванні пацієнт не міг отримати, бо тих коштів було недостатньо. Медики кажуть, роблять певні кроки для старту медичної реформи. У комунальному закладі – центр первинно-медико-санітарної допомоги. Центральні вже створили комунальний заклад та провели тендер та закупили сервери для створення електронного реєстру. І центральна частина міста вже має повністю електронний реєстр пацієнтів. Так само північна частина, де обслуговуються пацієнти в центрі ПМСД північний. Далі формується база даних. Схід, південь міста Рівного. Директор Центру розвитку місцевого самоврядування жаліється. Є проблеми з кваліфікованими робітниками в медичних закладах, в селах та об'єднаних територіальних громадах. На селі ситуація набагато критичніша. Там є і кадрова проблема, немає лікарів, просто-напросто. У нас саме така багатша, скажімо, Крупецька об'єднана громада. Там, на жаль, немає лікаря, тому що є можливість і оплачувати, і допомагати, і житлові питання вирішувати, але лікаря там поки що, на жаль, немає. Тому особливу увагу, я надію, що держава в особі і МОЗ, і депутатського корпусу зверне на первинну медицину на селі. Згідно нової реформи, в якого лікаря іде лікуватися, пацієнти мають змогу обирати самі. Сімейний лікар за місяць може приймати до 2000 пацієнтів. З 1 квітня стартувала програма «Доступні ліки», за якою випускають ліки за пільговими рецептами. Також хочеться зазначити, що майже уже до сотні лікарів перепрофільовано на лікарів загальної практики сімейної медицини. Загалом медична реформа передбачає те, що вони повинні перепрофілюватися, тобто лікарі-терапевти або лікарі-педіатри до 2020 року. На сьогоднішній день між управлінням та суб'єктами господарювання, а саме аптечними мережами, укладено 16 договорів про відшкодування ліків. Ось і на сьогодні 73 аптечних мережі, які знаходяться в місті Рівне, відпускають ліки за пільговими рецептами. Нова реформа бюджетним коштом покриває екстрену, первинну, паліативну допомогу та меддопомогу дітям до 16 років, допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. До проекту не входить естетична медицина та послуги стоматолога. В проекті бюджету на наступний рік уряд заклав рекордну суму на фінансування сфер охорони здоров'я – понад 114 мільярдів гривень. Втім, медики кажуть, це лише перший крок до впровадження страхової медицини в Україні.